краса, витонченість, грація, складові мистецтва хореографічного. Сьогодні будемо говорити про класику, про класичні танці, які допомагають нам пережити усі стреси. Сьогодні до нашої студії ми запросили Любов Мусієнко, керівницю комунального закладу «Студія танцю Шене», хореографку-постановницю. Любов, ми дуже раді, що ви до нас сьогодні приїхали. І будемо говорити не лише про це, а ще і про фестивалі, про ті фестивалі, які дають змогу людям зараз не лише прийти в нормальний стан, так, а які дають змогу показати своє мистецтво і на високому рівні. Отже, ми сьогодні будемо говорити про всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва, який відбувся, ось тільки відбувся, так, цими вихідними, і вам вдалося таки отримати нагороду. І можна сказати про те, що зараз вже ваш колектив має особливі відзнаки, і це не перший раз ви вже це отримуєте. Отож, Люб, наскільки це зараз складно у війну не просто тренуватися, не просто виконувати якісь па, так, виконувати елементи, а брати участь у фестивалях, готувати номери і взагалі збирати колективи, тому що багато людей виїхало, багато хто взагалі опинився в розгубленості, але ви все це робите. Ну, по-перше, я хочу подякувати, що сьогодні запросили, і мені дуже подобається, я дуже рада, що я тут сьогодні з вами, бо ви завжди сучасні, завжди актуальні і завжди позитивні. Це те, що нашим людям насамперед сьогодні дуже-дуже не вистачає. Це дуже потрібно, бо це, даже, я б сказала, дуже от саме таке головне, що потрібно людині. Тому що, да, рік дуже складний. І людям потрібна оця психологічна якась розгрузка, емоційна розгрузка, якась більш така стабільність і впевненість. Я хочу буквально два слова сказати про... Дійсно, почалася війна, і було дуже тяжко, тому що, да, було багато людей розгублених, і навіть спеціалісти, які працюють з людьми, працюють з дітьми, а це дуже таке велике навантаження. І коли запропонували вести заняття, звісно, що спочатку ми їх вели дистанційно, і це було дуже непросто, і багато навіть відмовлялися, тому що були не впевнені в своїх силах, бо це треба розмовляти з людьми, щось демонструвати, якусь впевненість, якусь силу, витримку. І я запропонувала своїм учням провести перше пробне заняття, то коли я побачила, що до мене заходять на заняття мої діти, а по попередньому карантину у нас, коли був, вже було дистанційне навчання, і я, звісно, знала вже, ну, вибачайте, розташування меблів у кімнатах, да, своїх учнів, тому що займаються ж всі з дому. І коли я побачила, що ось вони, оці діти, оці ось учні, і малі, і дорослі, і їхні батьки, що вони десь тут, що вони поруч, і що вони ось вони тут рядом, вони впевнені, вони вдома, вони десь поруч, мені додало це дійсно якоїсь впевненості, якогось стимулу, і я зрозуміла, що в мене немає другого шляху, що треба працювати, треба брати в руки, треба показувати якийсь приклад, і ми навчалися, ми вивчали дуже багато методики, якихось рухів. Ми вивчали багато якихось було таких емоційних розвантажувальних вправ і таких цілих комплексів. І потім, коли ми почали вже виходити в зал, коли вже почали налаштовувати оці укриття, де можна було тренуватися, благодаря цьому, да, то я хочу сказати, що тренування в цьому році були дуже складні, і вони такі складні по сьогоднішній час, тому що дітям, перш на все, в них такі появилися навики більше скаутів на тренуваннях. Чому? Тому що ми слідкуємо за тривогою. Ми слідкуємо, да, діти вже, мені не потрібно було навіть це проговорювати, бо вони вже були такі... Викриття йдуть. Да, вони не просто йдуть викриття, вони знали, що треба зложити речі,
перед тренуванням таким чином, щоб можна було послідовність одягнути, взяти на вони. Це ж ви їх навчили, мабуть, це робити, да, звичайно. Да, це такий тренинг, да, який ми проговорювали. Ми виробили таку схему для себе. У кожної дитини повинен був фонарик, водичка, якісь ліки, які їм необхідні були, якісь там малювалки чи читалки на той випадок. Це маленькі ж діти, так? Це маленькі, не да, менші, які да, у вас є. І у вас, до речі, обов'язково, багато колективів. Обов'язково, да, ми спускаємось, і вже діти ті, що постарше, або учні ті, що постарше, вони зобов'язані були брати найменших. До кожного той, що постарше, він брав того, що найменший був. Ми спускалися, і діти, я хочу сказати, що діти, вони от проявили себе не так, як там маленькі, розгублені. Ні. Тому що насамперед, і я їм це кажу на кожному занятті, що я з них беру приклад. Люба, це... ви вмієте підтримати, це... знаєте, як мотивувати. І тут дякую. Велика заслуга якраз у тренерському складі, тому що саме вчитель може навчити показати, як це робити. І від нього вже все йде. Усі, хто з вами, вони це розуміють і, звичайно ж, не хочуть вас підводити. Так, вони будуть робити все да, так, це, щоб було да. І, знаєте, як добре. Кажуть, да, це перше правило гарного навчання – це коли учень і вчитель знаходяться на якійсь одній хвилі, я би так сказала. І я хочу додати, що навіть знаходячись в укриттях, ми продовжували тренуватися, тому що ми розучували рухи, і щось там відпрацьовували, якісь придумували такі штуки, щоб можна було відволіктися. І, знаєте, да, і не чекало себе те, скажімо так, таке розчарування, коли, наприклад, тривога була дуже великою, да, довгою, і ми, звісно, там дуже довго знаходились. Ну, коли ми поверталися в зал, ми тренування не закінчувалось, ми його продовжували. У вас, я впевнена, що будуть тренуватися, будуть все робити так, що потрібно. Чи зараз є можливість, от всеукраїнський був фестиваль, так? Чи є можливість показати наповну, на всі 100% навички ваші хореографічні? І ось справді складні тренування, і часто доводиться ходити в укриття і повертатись назад, і, можливо, десь є якісь прогалини, чи ні? Чи все ж можна показати на найвищому рівні результат? Ну, знаєте, я зараз хочу сказати, що коли ми поїхали перший раз у грудні на міський фестиваль, а до цього ж ми вже давно ніде не були ні на якій сцені, то, звісно, тремтіли руки, тряслись коліна, бо це було дуже хвилююче. І я хочу сказати, що було багато колективів, було багато дітей. Звісно, що правильно ви сказали, багато виїхало чи переїхало, ну, да, і такий час. І це відчувалося. Оця якась психологічна така нагрузка, вона дуже відчувалася на тих учасниках, які показували свою творчість. Якось воно було трошки скутіше, було якось так скромненько, я би так сказала. Ну, ми були дуже щасливі, то, що ми... Що це вдалося зробити. Да, що ми могли таку мати можливість почувствувати себе сучасними, дійсними, справжніми, що ми можемо робити те, що завжди, і ми тепер це робимо, тому що появилися якісь додаткові сили і натхнення таке з'явилося. Так, і ми вже приймали участь в багатьох конкурсах, в багатьох фестивалях. Звісно, да, прогалини, звісно, трошечки є, тому що, да, це є. Ну, хоча, може, це такі, ну, більш завишена планка. У тренера завжди є вимоги, так, показати все на найкращому рівні. Але якщо у вас є відзнаки і нагороди, то я думаю, що тут можна сказати вже про результат, так, про те, що вдалося. Так, я думаю, що вдалося, І оцей саме останній конкурс, ми дуже його чекали, тому що він є таким завершальним в цьому році, в цьому навчальному році, да, перед літом. Так як ми робили завжди, кінець року ми відзначали цим конкурсом. І я хочу сказати, що ми побули на цьому конкурсі, і я була просто в шоці від цих, по-перше, від своїх учнів. Да. Вони, якщо мене зараз почують, то згадають.
ця нестримана емоційність, така якась жага до оцього всього дійства, до цих емоцій, до якоїсь такої шаленої творчості, до шаленого руху. Вони скакали на тих кріслах, навіть коли не танцювали, що я думала, воно все під ними розвалюватися буде. І хочу сказати, що сам конкурс дуже сподобався. Звісно, що всі хвилювалися, бо давно не виходили на таку велику сцену. І разом з тим, сам конкурс – це було справжнє дійство. Я би сказала, знаєте, якийсь такий був десант шаленої творчості, якоїсь такої фізичної прямо закалки. Були дійсно дуже великі, дуже гарні колективи. Було дуже багато таких номерів. І всі були дійсно, знаєте, якісь такі завзяті до перемоги. Бачите, як добре. А скільки тобто, взагалі... пройшов ріст такий. Це, так. Бачите, це зараз ми накопичували це все, так? В той час, коли не було можливості тренуватися, займатися, а тепер ми можемо показати ці результати. Це якраз, мабуть, те, що наболіло, те, що в нас є, і нам обов'язково треба кудись його діти. І коли є результати, то ми можемо сказати, що не дарма наші зараз учасники, хореографи показують майстерність. Вони нас зараз змушують також підтягнутися до такого рівня, подивитися на цю красу і також, можливо, теж комусь захочеться займатися, комусь захочеться показати свою майстерність, звичайно. Так. Люба, я теж розумію, що тут не все. Так, це лише останні ваші нагороди, які вдалося отримати. Але ж сподіваємося, що з наступного року, незважаючи ні на що, все одно будуть дуже тренування. Сподіваємося. І дуже хочеться, щоб мали вони той результат, щоб до чогось ви дійшли, чи до фестивалів, чи до конкурсів, щоб відбувалися вони і в нашому місті, і взагалі в Україні. Отож, всеукраїнський фестиваль, скільки було місця, вже таке буде останнє, мабуть, запитання. Ну, ви знаєте, по-перше, учасників у програмі було понад 60 номерів. Це для такого дуже багато, це дуже так. багато. І змагалися і маленькі, і дорослі, різні були вікові категорії, від дуже найменших до самих старших, до самих дорослих. Да? Я хочу сказати, що, по-перше, творчість, вона відображає те, що сьогодні, чим люди живуть. Оця якась енергійність, оця нестриманість до перемоги, до якогось руху, до якогось дійства. Показати себе, продемонструвати себе, бути якимись і корисними, і собі, і тим, хто знаходиться поруч. І хочу ще додати, що дуже багато робилося це на такі теми, як патріотичні. У нас, до речі, теж були номери, і ми робили, і показували, виставляли ці конкурсні, на конкурсну програму номери на патріотичні теми. І знаєте, що для мене було таке важливе і цікаве, це то, що, наприклад, в групових постановках у мене участвують як дорослі, так і малі. І малі діти, вони не зважаючи на свій вік, вони дуже тонко відчувають оцю біль, оцю складність ситуації, і їм дуже хочеться якимось своїм таким творчеством бути корисними. І я хочу сказати, що в мене ті самі найменші. Зараз вони мене почують, самі найменші, до них ніколи немає якихось, знаєте, таких знижок на тренуванні, що ти, типа, мала і роби там. Ні, вони всі тренуються однаково і всі демонструють свої емоції, якісь... Ну, ось так. Це дуже добре, Люба. Я знаю, що ви все зробили для того, щоб ваші діти, як малі, так і дорослі, отримали все від тренувань. Це і психологічна розрядка, і емоційна, і перемога взагалі на конкурсах, на фестивалях. І дуже хочеться побажати вам і надалі великих успіхів, щоб все вдавалося, складалося. І ми будемо з радістю дивитися на ваші результати. Дуже і будемо дякую. Раді бачити вас ще у нашій студії. Дуже вам дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Зустрінемося вже завтра, а ви завжди зможете побачити наші випуски у YouTube. Тож дивіться, пишіть свої коментарі і, звичайно ж, вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас робимо. До побачення.